Доброго дня, шановні учасники! І незважаючи на важкі події, які наразі відбуваються в Україні, ми пишаємо, що бізнес і спільнота і надалі притримуються зеленого курсу ЄС, та з огляду на багаточисельну сьогоднішню аудиторію, яка доєднується до нас, ми турбуємося питаннями екологізації вітчизняної продукції. Сподіваюся, що всі учасники з України вже перебувають у безпечному місці, і навіть сповіщення про повітряну тривогу не прирве наш захід і пройде з максимальною користю. Тому ми раді вітати всіх на заході «Екологічний слід продукту та його переваги для промислових підприємств», який проходить в рамках компоненту 2 «Циркулярна економіка та нові можливості зростання», міжнародної програми «Європейський Союз для довкілля EU4Environment», яка фінансується Європейським Союзом та реалізується в Україні. Мене звуть Катерина Романова, експертка з комунікації та популяризації ресурсоефективного та чистого виробництва в Україні. І сьогодні мені випала честь бути ведучою сьогоднішньої події. Прошу приділити увагу технічним моментам, з якими ви вже можете ознайомитись в чаті. Під час проведення заходу забезпечується синхронний переклад, тому, будь ласка, оберіть мову – українську чи англійську, якою вам буде зручно слухати всіх спікерів. Також прохання до спікерів вмикати свої мікрофони та відео під час вашої промови та доповіді. А якщо у вас виникають запитання, маю на увазі у слухачів, учасників, чи коментарі під час презентації та доповіді, залишайте їх в чаті. А на запитання, які залишились без уваги, буде надано відповіді наприкінці заходу у спеціально відведений для цього час. Але в будь-якому випадку, щоб мати зворотній зв'язок, прошу залишати електронну адресу під самим запитанням. Дуже прошу всіх дотримуватись регламенту під час своїх виступів, оскільки наш захід триватиме 3 години поспіль, хоча й з перервою, але аж до 17 години вечора. І варто відмітити, що вже ведеться запис, і час від часу ми будемо робити скріншоти для звітності та висвітлення результатів заходу у соціальних мережах. Тож, я пропоную перейти до офіційної частини заходу, і для відкриття події слово надається Євгенію Федоренко, заступнику міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Прошу, пане Євгене. Дякую. Доброго дня всім, колеги. Дуже добре, що ми все ж таки проводимо в цей складний час для нашої країни, незважаючи на ті обставини, які у нас є, але вже зараз ми з вами обговорюємо такі речі, як екологізація в даному випадку виробництва, да? Тобто ми з вами говоримо вже про конкретні речі, які відносяться і є складовою, важливою складовою частини циркулярної або кругової економіки. Знову ж таки, це ще раз засвідчує, що ми знаходимося на європейському шляху, на правильному європейському шляху. Ми не лише маємо членство кандидату вступу до Європейського Союзу, а ми вважаємо себе цивілізованою країною і вважаємо себе частиною європейського суспільства. Дуже важливо, насправді, що в рамках проєкту EU for Environment, за допомогою наших міжнародних партнерів, які, завдяки яким реалізується в тому числі і даний проект міжнародної технічної допомоги. Хочу сказати, що Міністерство захисту довкілля приділяє увагу питанням кругової економіки. Свідченням цього може стати, ну, по-перше, це і активність міністерства щодо роботи з проектами міжнародної технічної допомоги. Я думаю, в рамках проекту EU for Environment вже більшість з вас, хто мав можливість там спілкуватися або чути, вже розуміє, що для міністерства це питання актуальне і цікаве. Окрім того, хочу повідомити, що місяць тому в міністерстві було створено спеціальний відділ кругової економіки, да, який входить до складу управління кругової економіки. Міністерство розуміє, що якщо ми сьогодні з вами знову ж таки ведемо діалог на політичному рівні, да, не лише на технічному, про відновлення нашої країни, а ми вже сьогодні, у нас вже є чіткі плани до відновлення нашої країни, яким чином і за яким шляхом ми будемо відновлювати її. І дійсно, ті заходи, які у нас є і які ми плануємо реалізувати,
ми їх будемо здійснювати у відповідності до зеленого курсу і у відповідності, знову ж таки, до засад кругової економіки. Тому сьогоднішня наша з вами зустріч, наше з вами обговорення цьому на круглому столі – це є одним з елементів нашого шляху і впровадження елементів кругової економіки до державної політики на різних рівнях її реалізації. Я дуже сподіваюся, що за результатами цього заходу сьогодні стейкхолдери підприємства отримують необхідну для них інформацію і знову ж таки можуть ті речі, про які буде проговорено, враховувати в своїх бізнес-процесах для того, щоб український сектор, бізнес-сектор зміг поступово входити і адаптувати свою продукцію, результати своєї діяльності до європейських критеріїв і вимірів в даному випадку кругової економіки. Сподіваюся, що це дійсно буде цікаво і необхідно для підприємств, для всіх учасників, які сьогодні беруть участь. І бажаю всім плідної роботи сьогодні. Дякую. Дякуємо вам. А зараз для привітань учасників хотілося б запросити до слова Вікторію Коваленко, державну експертку з питань смарт-спеціалізації та ресурсоефективності, директорату розвитку регіонального сектору економіки Міністерства економіки України. Прошу, пані Вікторія. Дякую за слово. Ну, після виступу Міністерства Міндовкілля вже навіть і не знаю, що додати. Дякую, Євгене, за таку повну відповідь. Від імені Міністерства економіки хочу привітати всіх учасників сьогоднішнього заходу та подякувати Центру ресурсоефективного та більш чистого виробництва, що ви в цей важкий для нашої країни час не зупиняєте свою роботу і працюєте над розвитком зеленої економіки. Ми дякуємо міжнародним партнерам та проекту UFO Environment за підтримку України всебічну, за те, що ви не зупиняєтесь і далі нас підтримуєте. Це для нас дуже важливо. Урядовими і неурядовими організаціями за ці 8 місяців війни в Україні багато зроблено. Багато робиться сьогодні і, звичайно ж, у нас у всіх дуже багато роботи попереду. Це програми підтримки підприємств і галузей промисловості, налагодження транспортної інфраструктури, програми з відновлення зруйнованих будівель та бізнесів. Ну, а звичайно ж, в екологічній і енергоефективній сферах, як на мене, в нас роботи не початий край. Тому я думаю, що в найближчий час нам буде чим зайнятись, тому не втрачаємо віри, надії і активності. Я дякую всім, хто в цей повний викликів час приймає участь у сьогоднішньому заході, за те, що ви працюєте і наближаєте нашу країну до перемоги, а також робите нашу країну більш зеленою і економічно зеленою. Тому я бажаю всім нам сьогодні плідної співпраці і головне, прошу вас берегти себе і мати сили далі працювати на відновлення нашої неймовірно сильної країни. Дякую за увагу. Дякуємо вам, пані Вікторія. З вітальним словом зараз виступить Грегорі Цуріс, радник з питань зеленого курсу Green Deal представництва Європейського Союзу в Україні. Прошу. Добрий день. Я буду говорити англійською, тож спробую бути доволі чітким і буду говорити, намагатимусь говорити повільно. Власне, я думаю, що дійсно, я думаю, що і всі люди зараз із Брюсселі, вони всі чудово розуміють, що зараз відбувається в Україні, і ми розуміємо, що ми готові далі підтримувати Україну і українців, і мені здається, що так, кандидатство України дуже важливе. Я думаю, що ми розуміємо, що це формальна частина, але ми дуже добре розуміємо, що Україна – це європейська країна, і ми всі добре розуміємо, що майбутнє України – це так само європейське майбутнє. Повертаючись до нашої теми сьогодні, ми бачимо так само величезну кількість
нових матеріалів, які роблять аналітичні центри, урядові та неурядові організації на нашу тему. І мені здається, що одне з питань, яке дуже часто піднімається в подібних дослідженнях повсякчас, це необхідність відбудови та відновлення економіки. Це може бути ситуація переможна і хороша ситуація для всіх нас, для подальшої зеленої трансформації, для трансформації до більш зеленої економіки. Цілком зрозуміло, що на українському шляху вступи до Європейського Союзу, і ми розуміємо, що будуть великі зміни саме в цій темі, в цьому напрямку, які мають відбуватися, але це так само дає великі можливості для великих змін для цього сектору і на рівні окремих підприємств. Те, про що ми хочемо сьогодні поговорити і про що ми будемо з вами розмишляти разом, це те, що дуже близьке до загального бачення Європейського Союзу, яким чином ми будемо так само змінювати і нашу власну економіку в майбутньому. Ми розуміємо, що зараз дуже складні часи, зокрема, нам треба зважати і на енергетичну кризу, але й так само на нестачу сировини та матеріалів. Ми маємо переконатися, що наша економіка буде циркулярна, буде стала, і так само, що ми не вироблятимемо зайвих викидів і зайвого забруднення довкілля. Яким чином ми можемо дійти до цього? Це те, про що нам треба проговорити. Це має значення на рівні споживачів, на рівні підприємств. Чому це для нас важливо? Для того, щоб ми могли так само допомогти підприємствам та бізнесам, для того, щоб вони виробляли більше сталих зелених продуктів, і для того, щоб ми могли так само використовувати певні санкції щодо країн, які не готові переходити на зелений цикл виробництва, які матимуть значно більше витрат, ніж ефекту. І ми бачимо так само необхідність в дуже швидкий і дуже швидкий спосіб визначити, які параметри має певний продукт, як він впливає на довкілля, як він впливає так само на соціальне життя, на суспільну складову. Тож, загалом, мені здається, що основою того, про що ми будемо сьогодні з вами говорити, це спільна методологія для того, щоб оцінити життєвий цикл продукту, використовувати підхід оцінки життєвого циклу продукту, як продукт впливає на довкілля, коли ми говоримо про це в дуже широкому сенсі слова, і знайти певний підхід, які переваги надаватиме нам використання спільних зелених стандартів, і як це працюватиме для Європейського Союзу, і як це далі вже допоможе Україні швидше експортувати до Європейського Союзу своїх свої товари, і яким чином це вже, які далі будуть використовуватися заходи оцінки, екологічної оцінки продуктів. Мені здається, що дійсно ця методологія розроблялася більше ніж 10 років, але кількість продуктів, які зараз уже розробляються і оцінюються інакше, ми бачимо, що така кількість таких продуктів теж зростає. Я думаю, що ми скоро будемо бачити, що ринок активно розростається в цьому напрямку. І, можливо, останній момент, який мені хотілося би зазначити також, для того, щоб не опинитися в ситуації, коли ми дуже швидко намагаємося наздогнати вимоги Європейського Союзу для того, щоб мати можливість продавати товари в Європі до 2025 року, нам важливо працювати надалі разом, спрацювати з компаніями. Я думаю, що компанії в Україні вже почали перехід на нові європейські стандарти, і Україна активно шукає партнерських взаємин з Європейським Союзом, і я думаю, що це буде дуже важливо для подальшого розвитку вашої країни. Дуже вам дякую за увагу. Я думаю, що ми далі зможемо розглянути ці питання в деталях. Дуже дякую. Якщо у вас виникатимуть питання, радо на них буду відповідати після нашої промови. Запрошую до слова Андрія Ремізова, виконуючого обов'язки директора державної установи Офіс розвитку підприємництва та експорту. Пане Андрію, вам слово.
Доброго дня. Дуже дякую. Вітаю всіх учасників, вітаю всіх партнерів. Дякую за запрошення на цю дійсно важливу подію. Хочу сказати, що насправді для нашого офісу, як інституція, яка створює конкретні можливості для підприємців та експортерів України, є важливим також і питання загалом поширення інформації про циркулярну економіку, про ощадливе та екологічне виробництво, про цілі сталого розвитку і також про ESG. ESG – це є така звітність, яка показує вплив компанії на соціальні, екологічні та інші показники, тобто як компанія працює загалом в різних аспектах. От. І в рамках нашої діяльності ми спільно з Мінцифрою зараз реалізуємо проєкт «Національний Дія Бізнес». В рамках проєкту вже доступна низка сервісів для бізнесу. В першу чергу це платформа для залучення імпакт-інвестування. Це платформа, яка дозволяє підприємцям, які досягають і планують досягати цілі сталого розвитку, публікувати свої інвестиційні проекти і шукати для цього інвесторів. Тобто, якщо є підприємство, яке веде ощадливе екологічне виробництво з умовами дотримання циркулярної економіки, то таке підприємство може податися на цю спеціальну платформу. Крім того, ми зараз ведемо роботу над створенням спеціального розділу для бізнесу, в якому ми будемо розповідати про загалом, що таке ESG, цілі ESG, тобто, як я казав, вплив на соціальні, екологічні чинники та і взагалі ризики. І в рамках цієї платформи ми будемо приділяти окрему увагу взаємодії підприємства та взагалі веденню екологічного бізнесу. Буде спеціальне самотестування, яке підприємці зможуть пройти і зрозуміти, чи дотримуються вони певних, скажімо так, важливих вимог відповідно до цілей сталого розвитку та інших моментів. Крім того, ми активно популяризуємо завжди різні можливості для підприємців щодо екологізації. Коли з'являються будь-які гранти або різні програми для бізнесу, ми завжди це популяризуємо, і це, в принципі, одна теж з наших задач. І наостанок, зараз ми плануємо також розробити окрему сторінку на порталі «Діє бізнес» по екологізації бізнесу, як загалом вести ощадливе виробництво, як робити бізнес екологічно. Крім того, у нас є ідеї щодо створення окремих безкоштовних курсів для бізнесу щодо цього, і ми будемо раді спільно з партнерами, хто є ініціаторами цього заходу, попрацювати над тим, щоб пояснити бізнесу важливість цього, да, як це робити правильно, і зробити конкретні корисні для них сервіси на національному порталі «Діє бізнес». Тому вітаю усіх учасників з цим заходом і бажаю всім плідної сьогодні роботи і нових знань щодо циркулярної економіки і загалом екологічного ведення бізнесу. Дуже дякую. Дякуємо вам, пане Андрію. І дозвольте представити вам Тетяну Чернявську, координаторку програми EOF Environment, Європейський Союз для довкілля, відділу з питань циркулярної економіки та ресурсоефективності Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО. Пані Тетяна, вам слово. Thank you very much, Катерина, and I'm happy to be here. Дуже дякую, Катерино. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні разом з вами, тому що ми всі з вами зараз маємо спільні цілі, і ми зібралися всі разом в такі складні часи. Ми дуже вдячні нашій команді, і ми розуміємо всі ці складнощі, які ви мали пережити, щоб долучитися до нас сьогодні. Як представниця команди ЮНІДО, я так само маю нагадати нам, що проєкт, який дає нам можливість зібратися разом і поговорити про зелений шлях нашого подальшого бізнесу, це якраз проєкт EU for Environment, проєкт, який фінансується Європейським Союзом та підтримується кількома партнерами. І, зокрема, ЮНІДО відповідає за різноманітну діяльність, яка співпрацює з промисловістю. Для нас великий привілей не лише мати можливість комунікувати з підприємцями та виробниками, але також мати деякі платформи, які ми промотуємо на національному, глобальному та регіональному рівнях. І ми дуже раді, що ми можемо так само і впроваджувати в Україні. І я тут в цій ситуації хочу згадати також про цілі сталого розвитку, які вже згадав мій колега з
Офісу промотування експорту. Ми хочемо так само сказати, що ці цілі та індикатори, які асоціюються з цілями сталого розвитку, ми допомагаємо показати, що саме значить ці конкретні цілі для кожного конкретного підприємства. Чому це важливо для нас? Ми знаємо всі про всі ці кризи, які переживає зараз весь світ, не говорячи вже про Україну, коли зараз це ще більш складно. У нас є криза біорізноманітності, і ми маємо зважати на це, нам треба пам'ятати про море як джерело нашого існування. У нас є криза кліматична, криза зміни клімату. Це ті є проблеми, які ми всі відчуваємо на собі. І, звичайно, ми відчуваємо так само брак ресурсів і кризу ресурсного забезпечення. Енергетична криза – це, так би мовити, зараз очолює список основних проблем, але є багато інших проблем, з якими нам треба справлятися. В цьому розумінні співпраця з бізнесом і оцінка тих продуктів, які бізнес постачає на ринок, і мати можливість впливати на те, яким чином використовуються та виготовляються їхні продукти, яким чином вони далі вже переробляються наприкінці свого життєвого циклу, це ключове завдання ЮНІДО, коли ми говоримо про провадження циркулярної економіки як промислової економіки. Ця економіка дозволить нам не лише глянути на кінцеву стадію переробки сміття і зрозуміти, як нам з цим боротися. Але ми можемо зрозуміти, поглянути на весь життєвий цикл, де знаходяться матеріали для виготовлення певного продукту, як ми використовуємо ці матеріали і яким чином далі ми вже працюємо з відходами цього виробництва також. Наша подія сьогодні – це один із найперших наших кроків для того, щоб з технічної точки зору оцінити різноманітні виробничі практики в Україні, виробництво конкретних продуктів, порівняти їх з уже існуючими найкращими практиками і зрозуміти, наскільки ми далеко знаходимося від цих найкращих практик і як ми можемо далі і прямувати до нашого покращення і нашого використання ресурсів. Я переконана, що в нас є багато експертів зараз тут, які будуть більш детально обговорювати цю тему. Тож я хочу зараз і ще раз привітати усіх наших експертів та експерток. Хочу подякувати ще раз представникам Європейського Союзу за їхню підтримку, за цю ініціативу, представникам уряду за те, що доєдналися. Я переконана, що ми розпочинаємо цією подією дуже-дуже довгий шлях перекладу і застосування найкращих практик на українську реальність зеленішої та набагато більш багатої України. Дуже вам дякую. Гарного нам всім дня. Промови за підтримку України та українського народу. Для нас дуже важливо, що ми разом рухаємось до ресурсоощадності та екологічної безпеки країни. А зараз я пропоную перейти до першої частини нашого заходу – просування екопродуктів на національному міжнародному рівнях. І я передаю слово Йоханнесу Фреснеру, міжнародному експерту ЮНІДО, який розповість нам про інструменти екопродуктів для підтримки переходу до зеленого економічного зростання. Прошу. Так, дуже дякую, Катерино, дуже дякую за ваше терпіння. Дозвольте мені розпочати, перш за все, з того, щоб висловити наше захоплення, щире захоплення сили українського народу, української держави в ці складні часи. Наша тема сьогодні питання подальшого спільного розвитку для подальшого зеленого зростання і зеленого розвитку. І в зеленому зростанні ми маємо розуміємо, звичайно, наше подальше зелене виготовлення зелених продуктів. Тож мені би хотілося з вами коротко оглянути, які інструменти ми використовуємо в Європі для того, щоб підтримати подальший зелений курс, зелене зростання, які інструменти ми використовуємо для того, щоб промотувати циркулярну або кругову економіку. І це те, що існує вже зараз, і те, що ми можемо оглянути наразі. Цей список – це ніби як моя особиста вибірка. Це є ті деякі інструменти, на які я хочу привернути вашу увагу. І, власне,
деякі з цих інструментів, вони будуть в центрі уваги нашого сьогоднішнього семінару. І мені би дуже хотілося розпочати перш за все з екомаркування Європейського Союзу. Я думаю, що далі екологічний слід продукту, ми будемо проговорити про це до кінця нашої події. Мені здається, що... що так само схема екологічного менеджменту та аудиту це теж дуже важливо, відіграє важливу роль для озеленення нашого виробництва. Так само зелені закупівлі, мені здається, що через загалом ті обсяги продуктів та товарів, які зараз використовуються державними установами в Європі, це дуже важливий інструмент також. І це інструмент, який дозволяє нам так само використовувати більш зелені продукти і зелені товари. Наприклад, це те, що зачіпає так само хімічне виробництво для того, щоб вони могли забезпечувати більш зелене виробництво своїх товарів і ресурсне використання в Європі. Розпочнемо, перш за все, з екомаркування продуктів. Чому воно існує? Споживачі, вони хочуть робити свідомі вибори. Вони можуть робити свідомі вибори, якщо вони поінформовані достатньо. Принаймні, це мій особистий досвід також. Тож нам потрібні, насправді, дуже прозорі екологічні критерії, і пан заступник міністра теж говорив про це. Зараз, звичайно, ми маємо нам потрібен європейське екомаркування для того, щоб як знак якості на продуктах, які відповідають критеріям поважного ставлення до довкілля та критеріям якості. Оскільки європейське екомаркування, з моєї точки зору, це доволі хороший приклад історії успіху, принаймні зараз у нас уже є майже 90 тисяч продуктів, які мають на собі маркування, які сертифіковано відповідно до критеріїв, які дозволяють товарові використовувати маркування, європейське екомаркування. Мені здається, що ми, звичайно, розуміємо, що така велика кількість продуктів – це теж є певний виклик через те, що рівень прийняття екологічних товарів на ринку, вони насправді мотивували багатьох людей, особливо з харчових продуктів, сфери харчових продуктів, вигадати своє власне маркування. Це буде так само поєднано з тим, про що ми говорили так само, до того, що, власне, неправомірного використання подібних екологічного маркування – це те, чого ми хочемо уникнути. Наше спостереження так само призвели до того, що ми почали використовувати термін так само екологічний слід продукту і використовувати цей підхід для того, щоб спростити життя нашим споживачам, щоб наші споживачі мали більше можливостей робити уже поінформовані вибори для того, щоб надавати їм можливість побачити весь шлях продукту в всеохопний спосіб і таким чином давати більше інформації нашим споживачам. Ми більш детально будемо поговорити про це надалі. У нас є так само гармонізовані методи в деяких секторах, наприклад, у секторах будівництва. Ця схема працює дуже добре по всій Європі. Давайте перескочимо щодо схеми екологічного менеджменту та аудиту. І організація так само дає певний інструмент, є інструментом для підприємства, для того, щоб проаналізувати їхнє використання ресурсів, для того, щоб оцінити їхній слід та вплив на довкілля, і для того, щоб перейти, допомогти їм створити екологічно вмотивовані плани подальшої трансформації свого виробництва. Не лише аналіз лише самого підприємства чи їхніх потужностей, але зважаючи і на життєвий цикл продукту, який вони виробляють. Основна мета насправді є в тому, щоб надати певні системні інструменти для того, щоб постійно покращувати організації
і структури на місцях, але водночас оцінювати результат, вплив життєвого циклу продукту чи послуги, яка виробляється підприємством. Тож, звичайно, цей інструмент IMS відіграє важливу роль. А проєкт державних зелених закупівель – це теж дуже важливе, посідає важливе місце через те, що, звичайно, в цьому випадку йдеться про те, щоб давати хороші приклади, і уряди дають хороші приклади також. Оскільки уряди відповідають за майже за 14% ВВП Європейського Союзу, що йдеться про майже 2 трильйони євро щорічно, і ці державні закупівлі дуже важливо, щоб вони показували, наскільки уряди серйозно ставляться до того, щоб закуповувати продукти, які відповідають екологічним критеріям, які для нас є найбільш важливі. Саме тому інструмент зелених державних закупівель – це так само є рекомендації щодо найкращих практик щодо зелених державних закупівель. І врешті так само в нас є іще деякі інші інструменти, які, можливо, не напряму одразу цілком очевидними інструментами для підтримки зеленого шляху для виробництва, але вони так само відіграють важливу роль. Це так само схема Levels, яка є програмою для будівельного сектору, для того, щоб промотувати використання сталих екологічних будівельних матеріалів. І мені би, звичайно, хотілося наголосити на ініціативі REACH. Це регламент Європейського Союзу про хімічні речовини та безпечне використання хімічних речовин. Це важливо для правильного використання, правильного поводження з хімічними речовинами. І з моєї особистої точки зору, це так само дуже важливо для подальшого обмеження використання деяких хімічних речовин, які є дуже важливими для подальшої зелених продуктів і зеленої економіки. І використовуючи мову циркулярної економіки, зробити так, щоб ми максимально могли перевикористовувати і матеріали. Тому що є дуже багато матеріалів цієї сфери, які є великим перешкодою для подальшого повторного використання речей. Це фактично було все, що я би хотів, на що би я хотів би звернути увагу на початку. Це такий ніби як загальний вступ до нашої теми. Дуже вам дякую за вашу увагу і хочу вам побажати успішної продуктивної зустрічі. Кращого розуміння політичного контексту ЄС щодо екологізації продукції, прошу заслухати Анде Шрайвер, міжнародну експертку ЮНІДА, компанія Press Sustainability. Прошу. Thank you very much for the introduction. So yes, my name is Anne, and дуже дякую за представлення. Мене звати Ан. Так, я працюю в Press Sustainability, організації Press Sustainability, яка також є частиною ЮНІДО. Я до того так само працювала над програмами для довкілля з Європейським Союзом. Мені хотілося би дуже коротко окреслити, власне, звідки з'являється ініціатива екологічного сліду продукту Європейської комісії. Можна наступний слайд, будь ласка? Отже, як ви вже, можливо, знаєте, як ви вже, можливо, бачили і чули сьогодні, по всьому світові зараз уже є близько ніж 400 різних маркувань, екологічних маркувань. Коли ви відвідуєте супермаркети чи дивитеся онлайн на різні продукти, ви можете побачити різне маркування, екологічне маркування, що насправді дуже сильно заплутає всіх. Наступний слайд. Європейська комісія проводила дослідження кілька років тому, можливо, вже навіть справді вже 10 років тому.
Щодо рівня довіри, який, наскільки довіряють споживачі цим маркуванням. І це дослідження показало, що дійсно, чим темніший колір на цій карті, тим менше довіри, чи тим менше впевненості люди мають щодо екомаркування. Після цього, це, звичайно, з цього дослідження стало цілком зрозуміло, що Європейській комісії треба взяти ініціативу на себе. Наступний слайд, будь ласка. Тож, Європейська комісія вирішила створити відкритий ринок для екологічних товарів. І важливо було б, щоб це був єдиний спільний ринок для продуктів, які хочуть конкурувати на рівні екологічних продуктів, назвемо це так. Тож, у 2010 році висновки екологічної ради, і, зокрема, порадили комісії в цей момент розробити спільну методологію для того, щоб забезпечити чіткіше розуміння, що які є характеристики вважатимуться екологічними для продуктів. Європейська комісія почала розробляти програму аналізу екологічного сліду, і ці програми, вони були опубліковані 2013 року. Наступний слайд. Отже, якщо говорити час, точно 9 квітня 2013 року перша методологія була опублікована як рекомендація Європейської. Тобто, знову ж таки, це рекомендація була, тож в цьому документі Європейська комісія говорить, що ми рекомендуємо використовувати цю методологію, якщо ви хочете обрахувати слід чи вплив вашого продукту чи організації на довкілля. Водночас так само було оголошено пілотну фазу. Це означає, що було оголошено, що пілотна фаза буде тривати близько 5 років, до 2018 року. І після цього комісія так само пропонує різним сферам промисловості добровільно спробувати відтворювати ці правила, які були запропоновані. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про основні правила PFCR, або, власне, якраз це категоріальні правила, це правила, які відносяться, належать до певної категорії продуктів, охоплюють певну категорію продуктів, які вже були розроблені, наприклад, промисловими представниками різних секторів промисловості на добровільній основі. Кожен із цих документів дають конкретні рекомендації щодо обрахунку та звітування щодо впливу на навколишнє середовище, базуючись на основних принципах. Це ж теж відповідає нашим основним методам, але вони фокусуються на більш важливих параметрах для продуктах відповідно до їхньої категорії. І насправді це має мету для того, щоб ми мали можливість порівнювати продукти, які належать до певної групи категорій товарів. Наступний слайд, будь ласка. Отже, під час пілотної фази, яка розпочалася 2013 року, близько 20 категорій товарів мали та подібні правила, подібні критерії. На цьому слайді ви зможете побачити ті категорії, які для товарів, які вже існують. Існує документ, який описує, яким чином ви можете обрахувати екологічний слід продукту для конкретної категорії продукту, який. Ви бачите, що є багато рекомендацій щодо, наприклад, їжі чи напоїв, наприклад, як пиво чи макаронні вироби. Ви бачите так само корми для домашніх тварин, так само враховані тут. І є так само кілька і великопромислових продуктів, які також вже мають, наприклад, теплоізоляційні матеріали, листові метали, IT-обладнання чи батарейки і джерела безперебійного живлення. Це вже ті рекомендації щодо цих категорій товарів, які вже опубліковані онлайн.
До 2021 року ці документи будуть чинні, деякі з них уже перебувають у процесі оновлення. Наступний слайд. Так, дякую. На завершення цієї пілотної фази 2018 року вже були деякі потенційні подальші кроки, які були представлені Європейською комісією, наприклад, на рівні продукту. Наприклад, вже можна використовувати для подальшого критерію екологічного маркування Європейського Союзу або для розробки критеріїв зелених державних закупівель. І дуже добре, що Йоганнес так само згадав про цей механізм напередодні. Так само говорилося про важливі критерії екодизайну. На рівні організації це можна використовувати для розкриття нефінансової інформації, наприклад, для подальшої розробки таксономії, або для визначення екологічного впливу за стандартом IMAS, що теж більше на рівні організації. Це деякі ті ідеї, які з'явилися за результатами попереднього провадження. Наступний слайд, будь ласка. Дуже багато чого відбувалося поза тим. Тож мені хотілося так само показати загальний поступ різних етапів. У нас була перша рекомендація, які були опубліковані 2013 року, була пілотна фаза. Після того, у 2018-2019 роках, комісія в цей момент перейшла на перехідний етап, і це насправді той момент, це ті роки, в які Єврокомісія якраз обговорювала питання по подальшому можливості впровадження політик. Цей перехідний етап завершиться, як тільки різні політики, різні політичні стратегії, вони будуть вже впроваджені. Наступний слайд, прошу. Під час перехідного етапу ми запросили представників промисловості для того, щоб вони продовжували працювати над конкретними категоріальними правилами, і було 5 додаткових категорій продуктів, які було запущено так само критерії PFCR. Ми сподіваємося, що до середини 2023 року ми зможемо вже опублікувати ці документи. І тут зараз означені ті, які підтримувалися і підтримувалися Європейською комісією та навіть Україною. І так само це ті сектори, в яких ми так само надаємо підтримку, чи займаємося подальшим розвитком також. Це ті категорії продуктів, які наразі розвиваються. Наступний слайд, прошу. І якщо ми подивимося знову на наш поступ, мабуть, наступний, якщо можна клікнути кілька разів, ви побачите так само різні етапи. Дякую. Тож ми бачимо, що в грудні 2019 року було опубліковано подальший європейський зелений курс. У жовтні, наприкінці жовтня 2019 року, нове президентство Європейської комісії, Урсула фон дер Ляєн очолила Європейську комісію, вона 2 місяці по тому опублікувала Європейський зелений курс, там було багато подальших кроків, які були означені в Європейському зеленому курсі, але ми бачимо тут також у грудні 2021 році, менше ніж рік тому, 11 місяців тому, Європейська комісія опублікувала оновлені рекомендації щодо методології. Тож, знову ж таки, так само, як у 2013 році, але, знову ж таки, це була вже оновлена методологія оцінки екологічного сліду продукту, яка вже враховувала усі моменти перехідного періоду. Наступний слайд, будь ласка. Мені би на наступному слайді якраз хотілося би дати вам загальний огляд, що передбачає собою новий зелений курс, новий зелений напрям. Ми були так само, те, що означено там зеленим, це ті моменти, які можуть далі вже потенційно впливати на екологічний слід продукту. Наприклад, норми щодо екологічного звітування, також відновлення нових таксономій продукту, нових
Є два найбільш цікаві моменти. Це, звичайно, новий регламент для використання і утилізації батарей і батарейок. І я повернуся до цього. І, звичайно, ініціатива подальшого сталого розвитку. А на наступному слайді, якщо можна, ми побачити так само подальший поступ та різні ініціативи, які відбувалися протягом останніх років. І тут, на наступному слайді, ми можемо побачити також, що в грудні, можливо, на попередньому слайді, було зазначено, що в грудні 2020 року Європейська комісія затвердила першу пропозицію щодо нового регламенту щодо сталого використання батарейок. Це те, що вже обговорювалося протягом останніх 2 років. І те, що було ухвалено Радою кілька місяців тому. Я про цього повернуся ще трошки пізніше, тому що наразі єдина конкретна пропозиція, які зараз є обов'язковими, які обов'язково вимагають використання екологічного сліду продукту. І це дуже хороший приклад того, як ми можемо рухатися далі. Наступний слайд. На цьому слайді ми... На горі цього слайду ви бачите, у 22-му році, так само, власне, в першому рядку вгорі якраз написано, що були законодавчі пропозиції для обґрунтування зелених вимог від компаній. Це те, що має бути скоро опубліковано. Зараз уже, власне, дедлайн цих зелених вимог до кінця листопада. Це буде... Буде йтися про те, яким чином компанії будуть використовувати її механізми ЄСП, добровільно, обов'язково, яким чином ми будемо використовувати ці зелені вимоги, за якою методологією ми будемо їх використовувати, а як ми будемо використовувати, послуговуватися цим, коли ви хочете використати цю можливість для того, щоб заявити про зелений перехід. Це та ініціатива, на яку ми зараз всі чекаємо. І на цьому, я думаю, що я завершу і хочу передати слово наразі наступному доповідачу. Дякуємо вам за вашу презентацію. А що ж стосується розвитку сталих пічних закупівель в Україні та прогресу у впровадженні ініціатив щодо екопродукції, то в цьому нам допоможуть розібратися, сподіваюсь, Фарід Якер, керівник програми відділ економіки ЮНЕП, разом з Летицією Монтеро, заступницею керівника програми з питань інформування споживачів та екомаркування, сектору споживання та виробництва відділу економіки ЮНЕП. Прошу вам слово. Thank you very much, Катерина. Дуже дякуємо, Катерино. І хочеться ще раз привітати всіх наших українських друзів та подруг, які доєдналися до нас сьогодні. Я бачу, що у нас більше 100 учасників і учасниць. Дуже вдячний вам за вашу участь і хочу вам передати всю свою підтримку в зв'язку з тими складними часами, які зараз переживає Україна. Мене звати Фарід Якер, я очолюю департамент сталих закупівель, працюю в економічному підрозділі ЮНАП, і я хочу зараз теж поділитися своєю презентацією. Я сподіваюся, що презентація працює. Так, все чудово? Продовжуйте. Так, чудово, дякую. Мені би хотілося представити вам, розповісти вам про процес пріоритизації. Це частина того проєкту, який ми виконуємо разом з межах програми EU for Environment. Наша мета – підтримати Україну для того, щоб підтримати її впровадження, її проєктів, пов'язаними з цілями сталого розвитку,
І, зокрема, це включення екологічних критеріїв у платформу закупівель Прозоро. Я думаю, ви про неї знаєте, для того, щоб розробити рекомендації щодо використання підходів екологічного сліду продукту для такого самого процесу закупівель. Ми будемо використовувати цю методологію з цією метою. Ми спільно працюємо з Міністерством економіки, Міністерством фінансів, Міністерством довкілля, і також наша організація, яка займається впровадженням нашого проєкту, це організація «Жива планета», яку ви, можливо, знаєте. Мені хочеться розказати більше про наш підхід та нашу методологію. Ми розробили у 2012 році, ми розробили рекомендації щодо впровадження державних закупівель. Це вже визнана методологія на багатьох рівень для того, щоб вже далі розробляти різноманітні політики та впроваджувати їх. Ми вже в 2021 році так само маємо рекомендації щодо впровадження. Ви бачите обкладинку другого видання, про що йдеться в нашій методології, що, власне, країни, вони розробляють загальні ситуації, загальні положення щодо оцінки закупівель, але найважливіше для нас – це розробки певного критерію сталості. Таким чином, що ми можемо зробити? Ми робимо пріоритизацію, і це те, що ми будемо обговорити далі. Ми робимо разом це з аналізом ринку, через те, що нам треба розглянути можливість доступності продукту на ринку. Після того, після пріоритизації та ринкового аналізу, ми можемо визначити той критерій сталості, який ми будемо обирати для пріоритетних продуктів. Після того розробляємо рекомендації сталих закупівель, і після того разом з цим відбувається процес випробування термінів, випробування тендерів на ринку. Чи ми правильно визначили критерії, чи в нас можуть бути успішні тендери, використовуючи і розроблені критерії також. Все це, план дії та розроблення подібних сталих політик, має так само бути частиною стратегії комунікації, стратегії втілення і потрапляти, звичайно, в розрахунковий бюджет. Основні цілі пріоритизації продукту і цієї частини, перш за все, це максимально широко пріоритизувати продукти, розуміючи ризики різних продуктів та послуг, пріоритетності для адміністрації, для уряду, а також мати можливість більше приділити увагу зеленим продуктам і розробити, звичайно, оцінити спроможності ринку. Це те, що пов'язано так само з підходами ЕСП, тому що ми маємо, звичайно, розцінювати і певну ризики для довкілля від певних продуктів чи послуг. У нас є три етапи. Перш за все, ми робимо попередню пріоритизацію продуктів, починаємо з найбільш довгого списку певних продуктів та послуг. Ми розуміємо далі вже, наскільки вони велику частку займають в частці державних закупівель. Потім ми проводимо дослідження ринку. Після цього ми можемо вже зробити короткий список і оцінювати подальші впливи на економіку, на соціоекономічне життя, дивимося на існуючі схеми і таке подібне. Після того ми робимо вже загальну оцінку, збираємо загальну спільну таблицю, яка допоможе нам оцінити найбільш пріоритетні категорії. Тут ви зараз вже бачите загально зведену таблицю. Тут є приклад, коли ми вже враховуємо витрати, середню ціну, середню надбавку по ціні за зелений продукт, доступність на ринку, загальний соціоекономічний вплив, існування екологічного маркування, і ми бачимо вже потім останню фінальну оцінку, де ми можемо обирати відповідно за категоріями медичного забезпечення, паперу чи продуктів харчування. А в Україні так само ми відтворювали так само цей же ж процес. Ми змогли пріоритизувати кілька категорій та продуктів, які ви зараз бачите, щодо харчової промисловості та будівництва. Отже, виробництво харчових продуктів та послуги харчування, відбудова так само дорожньої інфраструктури та додаткове обладнання, а також подальше виробництво трубопроводів. Після цього було так само розроблені додаткові критерії щодо цих категорій продуктів. Тож ви бачите, що у випадку, наприклад, сталих продуктів харчування, ми дивимося на те, щоб запровадувати систему контролю сталості, екологічної сталості в систему виробництва. А в нас є попередній досвід в тому, яким чином вимірювати вже економічні та суспільні
аспекти цього, і яким чином ми можемо вже далі обирати постачальника, яким чином ми можемо залучити компанії, які, наприклад, залучають працівників з інвалідністю чи дають додаткові соціальні підтримку. Ми так само просимо, наприклад, учасників тендеру надавати відповідні сертифікати щодо екологічного походження. Вони можуть використовувати упакування з відновлювальних матеріалів, мають використовувати обладнання, яке відповідає екологічним стандартам. Необхідно так само переконатися можливості додаткового використання, наприклад, води, питної води, менших порцій та вегетаріанських страв у їхніх харчових установах. Так само те, що меню допомагатиме включатиме так само сезонну їжу та фрукти та овочі, наскільки буде високим відсоток використання органічного землеробства локального, чи вони відповідають так само критерію чесної торгівлі, коли йдеться про виготовлення чаю, кави чи цукру чи інших продуктів. І, звичайно, щодо виконання контракту, працівники мають бути навчені працювати з найкращими практиками, сталими практиками, і щоб вони досягали певного рівня подальшого перевикористання своїх відходів. Якщо говорити про будівництво та обслуговування доріг, так само тут так само є підходи, які використовує Європейський Союз, розробка дизайну та будівництво дорожнього полотна, яке має більшу стійкість і допомагатиме так само зменшувати використання палива з використанням цих доріг, зменшити кількість викопних матеріалів та ґрунтів і зменшити, власне, збільшити тривалість використання матеріалів та зменшити необхідність додаткового обслуговування, необхідність так само забезпечення дренажної системи для водовідведення та для того, щоб необхідно створити так само переконатися, що буде зменшення потенційних територій для затоплення через будівництво доріг. Тож, будь ласка, так само зверніть увагу на те, що ми так само не використовуємо деякі європейські екомаркування, особливо коли йдеться, наприклад, про послуги будування доріг або що, але ця дорога, це та робота, яка зараз виконується з консультаціями задіяних сторін з України. І, звичайно, ми розуміємо, що перед остаточним затвердженням вже подальших закупівельних рекомендацій це все буде проговорено далі. Дуже вам дякую за вашу увагу. Я буду рада відповісти на ваші питання. Дякую. I will now ask my colleague Letizia to comment. І тепер хочу, можливо, передати слово моїй колезі Летиці. Thank you very much. Так, дуже вам дякую. Дуже дякую. Зараз спробую увімкнути також свою презентацію. Я сподіваюся, що ви бачите мій екран. Так, здається, тепер ви зможете бачити мою презентацію. Достатньо. Так, дуже вам дякую. Мене звати Летиція Монтеро, я також колега Фаріда. І працюю в секторі споживання та виробництва. І, власне, перед тим, як я розпочну свою презентацію, хочу ще раз доєднатися до того, що говорили попередні наші доповідачі, про те, що ми дійсно захоплюємося вашою силою та хоробрістю. Тож дуже вам дякуємо за вашу стійкість. В своїй презентації мені би хотілося більше звернути увагу на інформування споживачів. Яким чином ми можемо переконатися, що правильно інформація доходить до наших споживачів і що вона дає саме ту інформацію, яка їм необхідна? Як ви вже почули, перед тим ми зараз багато маємо криз, пов'язаних зі зміною клімату, з рівнем забруднення довкілля і пов'язаних з втратою біорізноманіття. Саме тому стале виробництво і стале споживання є надзвичайно важливим, ключовим рішенням для наших проблем. І це було підґрунтям для створення порядку денного до 2030 року. У нас є серед одних із сталих цінностей, є якраз потрібний доступ до інформування людей.
Є хороша новина в тому, що дійсно споживачі, вони насправді готові вже далі споживати у більш стійкий спосіб. У нас майже 73% споживачів, які стверджують, що вони хочуть далі вже більш стало споживати продукти. І ви бачите, що в нас так само є збільшений інтерес до використання та пошуку сталих продуктів. Це те, що зростало в порівнянні з 2016 до 2020 року. Ми бачимо, що цей тренд продовжує зростати. Щодо викликів, які паралельно з цим постають, ми говоримо про неправомірне використання або введення в оману, пов'язаних з екомаркуванням, чи з зеленими ініціативними певними підприємствами. Ми знаємо, що дійсно майже 42% екологічних вимог, тих екологічних заяв, які зроблені на сайтах деяких підприємств, є перебільшенням. І ми бачили від споживачів також, що майже 40% споживачів, вони вважають, що ці заяви, які робить бізнес щодо охорони довкілля, не справжні. І тож нам треба насправді подивитися, як працюють різні інструменти. І ми маємо різні інструменти. Ми пам'ятаємо про екомаркування, ми маємо так само про цю квітку. У нас є другий тип маркування, коли так само самодекларування, так би мовити, коли компанії, вони стверджують, вони роблять, так би мовити, зелену заяву, вони, власне, хочуть вже, вони обирають певний спосіб, яким чином, які вони будуть далі вже ставати зеленішими, вони можуть побачити на будь-якому етапі, спробувати покращити зелений слід свого продукту. І так само подібна така декларація не передбачає затвердження третьої сторони. І насправді саме через саму декларацію в нас є дуже багато моментів неправильного використання екомаркування. І є так само третій підхід, власне, те, що допоможе використовувати так само мати екологічні декларації про продукти, це те, що дозволяє обмінюватися інформацією між бізнесами. В Україні є так само «Зелений журавель», це програма, яка була започаткована 2003 року. У 2011-му екомаркування було визнано на рівні державної політики, і в цьому ж році «Зелений журавель», він також був визнаний так само європейською мережею, як те, що це є одним із високоякісних екомаркувань. Так само він отримав нагороду і сертифікат від Genesis. І нещодавно за допомогою програми EU for Environment дві категорії продуктів так само було розроблено. Є так само питання щодо виготовлення меблів з деревини, одна категорія продуктів, і продукти, які вироблені з пластиків, пластикові вироби. Тож у нас є два вже розроблених критерії для цих категорій продуктів. На додачу до цього, ми також почали розробляти критерії для двох інших типів продукту, зокрема, йдеться про миючі засоби. Тут ви можете так само побачити деякі критерії, які вже розроблялися, коли йдеться, наприклад, про мийні засоби, зменшення вже далі відходів, тобто перевикористання тари, зменшення забруднення навколишнього середовища. Це вже далі для вас, від вас залежить, які критерії ви хочете застосовувати у своєму виробництві. Також ми провели дослідження ринку, коли йшлося про миючі засоби. В Україні фактично є більше ніж 90 тисяч тонн на рік, які споживаються щороку, і ми бачимо, що ми побачили, що 7% з цих мийних засобів мають так само знак екомаркування зеленого журавля. І, наприклад, 4,5 з них мають, наприклад, зелену квітку, який є знаком якості екомаркування Європейського Союзу, і так само менше, ніж 0,2%, які мають екомаркування інших стандартів чи країн. Мені хочеться іще поділитися з вами тією роботою, якою ми займалися, якою ми займаємося в межах ініціатив UNEP. В межах іншого проєкту Європейського Союзу, який називається проєкт INTEX, і основна мета цього проєкту – це
поширювати знання і найкращі практики для середнього та середнього бізнесу та малого бізнесу, а також бізнес-інституцій. Мені хочеться вам розповісти про те, що ми розробляли деякі інструменти, деяку інформацію, яка може бути вам цікавою і корисною. У вас є вам буде доступний лінк разом з цими слайдами. Наприклад, у нас є 16 різноманітних факторів, які враховуються в нашій методології ESP. У нас є дослідження 10 кроків, які ми використовували для проведення цього дослідження. І в нас є так само деякі додаткові інсайти про те, скільки коштуватиме проведення такого ESP-дослідження для вашої компанії. Тож просто знайте, що такі документи і матеріали існують, а я вам надішлю лінк у чаті після своєї промови. На цьому я хочу завершити, подякувати вам. Дякую. Там наразі ми переходимо до наступної частини заходу – застосування екологічного сліду продукту на рівні підприємства. І розпочнемо ми з презентації про потенційний вплив системи екологічного сліду продукту для підприємств, які експортують продукцію на ринок ЄС, від пані Анди Шрайвер. Прошу. Please go on. Thank you very much. Так, я, можливо, ще наступні 10-15 хвилин присвячу тому, щоб уже більше поговорити про використання методології ESP. Мені здається, що це треба пояснити, тому що мені здається, що ESP можна використовувати як один із інструментів серед нашого набору різних доступних підходів. Тож, загалом, основний підхід Європейського Союзу – зменшувати вплив на довкілля продуктів, що споживається в Європейському Союзі загалом. Тож, ми так само намагаємося вже досягнути нашої основної мети кліматичної нейтральності до 2050 року. Тож, ми насправді хочемо переконатися в тому, щоб ми змогли зменшити вплив на довкілля усіх продуктів, які споживаються європейським ринком. Тож йдеться про те, що ми будемо покривати і імпортовані продукти, наприклад, продукти, які імпортуються на європейський ринок з України, зокрема. І, наприклад, ці принципи ЄСП можуть використовуватися і для обґрунтування цих зелених вимог. Його можна використовувати для, як про що ми так само трошки говорили, наприклад, це можна використовувати у випадку рекомендації щодо регулювання щодо батарейок, про, наприклад, використання обов'язкового маркування ЕСП для експорту цифрових і електронних технологій. Наступний слайд, будь ласка. Переваги, які отримують підприємства чи всі сфери промисловості з використанням ЕСП. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Отже, коли ми говоримо про переваги для підприємств з використання принципів екологічного сліду продуктів, вони насправді значні. Воно допоможе вирівняти умови для галузі. Так само ця методологія, вона базується на результаті, вона створює якраз інформацію, яка базується на результатах, вона базується на певному оцінюванні, вона дає в кінці певний номер, рейтинговий номер. Так само вона допомагає збільшити частку сталих інновацій, тому що якщо ви зменшуєте наслідки ваших виробничих циклів, ви можете побачити і насправді які зменшення так само коштів в інновації ви зможете отримати. Так само це дуже провідна, найсучасніша методологія з тих, що наразі існують. Вона базується на багаторічних обговореннях з усіма експертами в цій сфері. Тож, якщо ви хочете бути готовими до майбутнього, скажімо це так, то ми би радили вам почати використовувати і почати ознайомитися з методами ЕСП, тому що ви
таким чином уже зможете бути готовими до подальших майбутніх рекомендацій, які будуть видаватися. Наступний слайд. Тому що вже на цьому слайді мені би хотілося якраз підкреслити приклад і показати, використати приклад регламенту щодо батарейок, які були вже затверджені нашою радою довкілля. Це ще не повністю затверджений у березні 2022 року, фактично півроку тому, його було ухвалено Радою з питань довкілля. Наразі вже йдеться про те, щоб досягнути спільної вже подальшої згоди між представниками Європарламенту та Єврокомісії. Це і те досі продовжується ця дискусія перед тим, як цей регламент стане вже обов'язковим до виконання. Наразі це регламенти передбачають, що необхідно оцінювати повний життєвий цикл акумуляторів та батарейок, і ми маємо переконатися, що лише найекологічніші та найефективніші акумулятори та батарейки будуть потрапляти на європейський ринок, щоб вони мали можливість доступу до європейського ринку. А він фокусується на всіх типах акумуляторів та батарей, а йдеться про, наприклад, промислові та ті, які використовуються в звичайному житті. Йдеться так само про те, що ті акумулятори, які будуть використовуватись на європейському ринку, матимуть так само декларацію вуглецевого сліду на основі методології екологічного сліду продукту. Тож, якщо, наприклад, ви експортуєте акумулятори та батарейки, якщо ви їх експортуєте в межах Європейського Союзу, то це те, що на вас вплине. Цей регламент буде впливати на вашу діяльність. Там мало бути так само голосування. Я не знаю, чи ви хочете зробити це голосування зараз, тому що там є два конкретні питання, які ми хочемо поставити нашій аудиторії, тому що ми би хотіли так само дізнатися, чи які категорії продуктів, які зараз вже доступні. Ми б хотіли запитати вас, які є найбільш актуальними для України, які є найбільш цікавими і які матимуть найбільше практичну користь для України. Тож було б добре, якби ви могли проголосувати наразі. І найперше питання, воно більше сфокусовано на категорію товарів, які більше підпадають під харчові продукти та напої. Але друге питання щодо категорії продуктів якраз запитує про інші типи продуктів вже більш промислових продуктів. Але я бачу в результатах наразі, що найбільше є питання щодо молочних продуктів, 72% учасників відзначили, що молочні продукти будуть найбільш актуальними, і після того далі є так само вже корми для тварин. Отже, ви бачите результати першого запитання. І так само другого питання. В другому питанні я бачу, що є велика зацікавленість щодо батарейок та акумуляторів, а також так само систем трубопроводів гарячого водопостачання та холодного водопостачання. І є велика зацікавленість у текстильній промисловості і, звичайно, рідких засобів для прання. Дуже вам дякую за цю вашу активність, і врешті-решт мені хочеться іще останні дві хвилини моєї презентації мені би хотілося використати для того, щоб показати вам коротеньке відео, яке є результатом нашого попереднього проєкту, який ми розробляли в Лівані. Це був подібний проєкт щодо використання методології ЕСП в Лівані, який фокусувався на іншій країні. Він працював уже в Тунісі та Лівані. Був один виробник вина, який активно брав участь у цьому проєкті, і мені би хотілося поділитися з вами коротеньким відео, яке вони відзняли щодо цього. Тож я зараз хочу знову поділитися екраном і показати вам це відео. Thank you.
познайомитися з Шабрелем. З Лівану він винороб і бізнесмен, який вирощує органічний виноград та вино в районі Бакея, долини Бакея. А фермери в цьому регіоні не мають багато альтернатив, вони використовують певні культури для обробки землі. Ми кооператив з вирощування вина, ми були засновані в 99-му році для того, щоб зменшити так само надмірні плантації канабісу винними плантаціями. Унікальний теруар допомагає вирощувати унікальне вино. Зараз 250 фермерів опрацьовують 240 гектарів і виробляють майже 700 тонн вина щороку. Шабель Аль-Фахрі виробляє своє власне вино. Він експортує його до Європи, де органічні вина зараз активно мають великий попит. Власне, його споживачі сприймають його екологічні ініціативи дуже серйозно. Разом з ЮНІДО та підтримкою Європейського Союзу він став частиною нашої програми. Програма далі вже переконатися у сталому споживанні його продукту. Відповідно до ЮНІДО допомагає компаніям запроваджувати ЕСП-ініціативи. Наразі вони випробувалися в країнах Європейського Союзу і працюють над спільним підходом. Це методологія порівняння, яка допомагає компаніям правильно комунікувати свої ініціативи щодо екологічного сліду їхніх продуктів. Це допомагає Шабрелю та іншим фермерам переконатися в сталості виготовлення своїх продуктів і допомагає зменшити екологічні переживання його споживачів і переконатися, що це не має великого наслідку для довкілля. Це не лише додаткова цільність для нашого продукту, але це й важливий момент для нашої ідентичності, для нашої землі. Можливо, наступна пляшка екологічно-органічно виробленого вина буде якраз походити з долини Валі, з Лівану. Дуже вам дякую за вашу увагу і хочу передати слово далі. Дякую. Дякуємо вам. Я спостерігаю за вашим активним чатуванням та коментарями. Дякую, що дослухались і користуєтесь. Нагадую, якщо маєте запитання, пишіть в чаті. Будемо шукати відповіді на них у третій частині нашого заходу «Спеціально відведений час». А зараз з прикладами застосування екологічного сліду продукту на підприємстві, а саме виробництвом вина у Ливані, з нами зголосився поділитись Валід Харп, доцент, завідувач кафедри хімії та біохімії Університету Святого Духа в Касліку. Ліван, прошу, вам слово. Good afternoon, everyone. Добрий день. Добрий день, пані та панове. Сподіваюся, ви мене чуєте. Так, ми вас можемо чути. І я сподіваюся, що бачите мою презентацію також. Так, бачимо вашу презентацію, проте не на весь екран. Мене звати Валід Харп. Я з Лівану. Я професор університету Святого Духа. І я експерт з хімії з Лівану. Тож мені надзвичайно приємно, що ви використали таке цікаве відео, це був хороший вступ до того, що я хочу сказати далі. Я, власне, це вже такий хороший контекст моєї історії. Я дам вам приклад використання екологічного сліду продукту в Лівану. І це те, що вже відбувалося у 2017 році. Це та програма, яку ми проваджували разом з ЮНІДО, програма Свіч, яка мала на меті покращити результативність винарні в Лівані, те, що може допоможе визначити, які будуть важливі процеси, які допомагатимуть компанії надалі вже приймати рішення відповідно до екологічного сліду продукту. Відповідно до результатів нашого дослідження і ті рекомендації щодо екологічного сліду продукту, які були опубліковані для сектору виноробства, продукт вважається пляшка вина, яка експортується до Об'єднаного Королівства. Це пляшка на 700 мілілітрів і упаковано, це 0,75 літрів упакованого вина. Якщо ми оглядаємо вже далі весь життєвий цикл від моменту виробництва до подальшого потрапляння на полиці, ми маємо розпроглянути весь життєвий цикл вина, весь життєвий цикл. Звичайно, для цього ми співпрацювали з винарною Common Rouge, ми, звичайно, використовували дані, які отримали від них, і
далі намагалися вже провести дослідження, використовували так само методологію SIMO-PRO для того, щоб далі вже систематизувати ці дані і виявити весь життєвий цикл. Як подальші рекомендації, ми мали так само мали 5 категорій впливу, але нам треба було вже проаналізувати, як використовувати аналіз для гарячих точок. Що таке аналіз гарячих точок? Ми маємо визначити, що є максимально актуально для певного процесу, для певної категорії товару на певних стадіях, де є найбільш актуальні питання. У нас було 7 важливих категорій впливу, які впливатимуть на 80% на загальний екологічний слід. Потім ми так само розробили найбільш важливі етапи життєвого циклу. Це виробництво скла, наприклад, вирощування безпосереднього вина і вже подальша реалізація. Потім ми вже пройшли по деталях, власне, що з приводу вирощування вина, які вже далі, які мають найбільші наслідки для довкілля. То тут стадії виробництва вина, які ми визначили, це питання, власне, створення винограду, пакування та кінець подальшої служби. Тож, нам треба було оцінити всі ці процеси виробництва скляних пляшок і зрошення та спалювання біомаси, які були найбільш важливими, найбільш затратними для довкілля. І йшлося про, наприклад, подальшого використання відходів від підрізки вина. Так само ми ідеї пропонували їм використання більш легких скляних пляшок, а використання компостування біомаси, яка використовується після підрізки, і використання системи, яка буде систему поливу, яка буде більше зберігати води. Використовуючи ці рекомендації, вони почали так само змінювати свій підхід, перш за все, перетворювати більше біомаси в компост за результатами підрізки вина і використовувати легші скляні пляшки. Є, звичайно, дебати щодо зберігання якості вина з приводу використання різного типу скла, але компанія так само мала можливість уже використовувати повторне використання пляшок, збираючи попередні пляшки і використовуючи їх повторно. Також їм вдалося зменшити використання природних водних ресурсів. І компанія збудувала контейнер для того, щоб збирати дощову воду, яку потім далі використовувати для поливу. Після цього ми так само мали можливість опублікувати результати нашого дослідження у міжнародному журналі, і це дослідження дало нам можливість стати частиною подальших проєктів в Європі для того, щоб уже надавати додаткові можливості і проводити курс з біорізноманітності. І дуже багато інших виробників, їм теж вже насправді хочеться далі вже отримати певний сертифікат, і цей сертифікат даватиме їм можливість долучати їх як експертів до різних європейських проєктів теж. І мені, звичайно, дуже хочеться подякувати всіх нашим колегам, які брали участь у цьому проєкті, і, звичайно, панові Шабралі Фахрі, який є власником цієї виноробні. Дуже вам дякую за вашу увагу. Ми переходимо до заключної доповіді другої частини. І щодо встановлення системи екологічних показників для продукції та організації, то тут на допомогу нам прийде Анда Шрайвер. Пані, прошу. Thank you very much. Так, дуже дякую ще раз. Дійсно, втретє, фактично, мабуть, це вже востаннє. До вас звернусь я, але мені хочеться зараз наступні 15-20 хвилин, тому що я бачу, що ми гарно йдемо з нашим часом, ми дуже гарно вкладаємося в наш графік. Тож, мені би хотілося разом з вами проглянути, проговорити різні кроки, як ми можемо розвивати і працювати в межах
нашої методології ЕСП і як ми можемо відтворювати рекомендації. Те, що ми можемо побачити зараз тут, на цьому слайді, що до того, як ми маємо почати розпочати використання нашої методології, дуже важливо правильно визначити рекомендаційні документи. Тому що так, те, що говорили до того, також є два типи рекомендаційних документів. Один із них – це правила категорії, власне, екологічного сліду продукту. Якщо є таке категорійне правило, якщо це доступно для вашого продукту, нехай це буде, наприклад, рідкі мийні засоби, чи якщо це йдеться про вино, чи, можливо, якраз про продукти харчування, упаковані в PET-упаковку або молочні продукти, то загалом ви можете і ви маєте використовувати подібні категорійні рекомендації, категорійні документи. Якщо немає таких правил щодо категорії вашого продукту, який ви виготовляєте, тоді ви маєте використовувати найбільш свіжу рекомендацію щодо екологічного сліду продукту, ті, які вже будуть опубліковані в грудні 2021 року. Це найновіші документ. Якщо можна, на наступному слайді. Коли ви вже обрали правильну методологію, правильний підхід, є 10 кроків, які ви маєте дотриматися, над якими ви маєте далі йти у своєму ЕСП-шляху. І на наступному слайді ми з вами коротко оглянемо ці 10 кроків, 10 подальших кроків. Перший крок, дуже важливий крок, це визначити мету вашого дослідження та масштаб вашого дослідження. Про що ми, власне, говоримо? Які функціональні підрозділи ви будете досліджувати? Про яку географію йдеться? Тож, вам треба буде визначити чітко обсяг і масштаб вашого дослідження. Другий крок, це базуючись на тому, ви знаєте, що ви хочете проаналізувати, ви вже можете розробити подальшу діаграму усіх процесів, усіх тих дій, які є частиною вашого ланцюга постачання, які є частиною життєвого циклу вашого продукту. Після того, третій крок, визначити подальші потреби. Це означає, що зібрати дані конкретні щодо вашої компанії, якщо ви дотримуєтесь, наприклад, конкретних правил щодо категорії, вони визначають, які є обов'язкові умови і критерії, і вимоги. Все інше може бути базові дані з і вторинних джерел знань. Це те, що ви з баз даних. Тому те, що ви зможете отримати, теж в рекомендаціях щодо конкретних категорій. Четвертий крок – побудувати модель і проаналізувати її. Тут йдеться радше про те, що ви будете використовувати спеціальне програмне забезпечення для цього. П'ятий крок – це обрахувати той екологічний слід, базуючись на моделі, яку ви розробили, яку ви вибудували. Визначити, які є найбільш актуальні категорії життєвого циклу, процесу, які є елементи, які найбільше мають екологічний слід. Подальший крок, шостий крок. Перевірити модель, чи переконатися, чи ви дотрималися всіх вимог щодо якості даних. Є доволі високі вимоги щодо якості даних, які необхідно використовувати, що насправді теж потрібно для цієї мети. Якщо ви особливо хочете виходити щодо вашого дослідження з подальшим дослідженням, чи виходити це як конкурентну перевагу на ринок. Тож перевірити, звичайно, чи ваші дані відповідають вимогам. Якщо вони не відповідають, тоді сьомий крок передбачає змінити дані і вже, власне, зібрати більш конкретні дані. Восьмий крок – це написати звіт про ЕСП. Є спеціальний шаблон, які доступні в рекомендаціях ЕСП, які ви можете дотримуватися, коли будете писати звіт про екологічний слід продукту. Там чітко означено, що необхідно зазначити. Там зрозуміло, що специфічні дані щодо компанії, вони мають залишатися конфіденційними. Проте шаблон так само щодо звіту про екологічний слід, він так само існує для того, щоб переконатися, що ваші обрахунки були прозорими. Дев'ятий крок – це подальша верифікація та валідація затвердження ваших результатів. Тож кожне дослідження, воно має бути оглянуто і затверджено, підтверджено зовнішньою третьою стороною. Має бути окрема панель, окрема
третя сторона, яка може підтвердити. І так само є обов'язковість відвідування локації. І фінальний крок – це, звичайно, вже провадження рекомендацій, які були здійснені за результатами дослідження. І якщо ви хочете опублікувати це, результати цього дослідження, тож створення конкретного вже агрегованого набору даних, який може бути надано Європейській комісії. Наступний слайд, прошу. Це було 10 кроків, які необхідно буде виконати. На цьому слайді наразі хочеться ще раз, власне, підкреслити важливість загального масштабу і те, що ви можете визначити масштаби свого дослідження. Вам треба означити межі вашої системи. Наприклад, якщо методологія стверджує, що у вас є фінальний продукт, який продано, наприклад, фінальному користувачеві, наприклад, як пляшка вина чи футболка, то вам треба так само обов'язково включити всі фази життя разом з використанням цього продукту і його кінцевим завершенням життя. Або якщо у вас іншого типу продукт, наприклад, як листовий метал, в такому випадку ви не знаєте, що буде далі відбуватися з листовим металом. Ви не знаєте, яка буде його подальша обробка. Тому ви можете зупинити вже далі ваше дослідження на рівні виробництва. Тож ви можете вже в цей момент не досліджувати процес подальшого використання та завершення життєвого циклу продукту. Наступний слайд, прошу. Коли ми говоримо про збір даних, я б сказала, що насправді методологія ЕСП доволі унікальна, коли йдеться про збір даних. Якщо ви будете використовувати будь-яку іншу методологію оцінку життєвого циклу, якщо ви подивитесь навіть на методології ISO, ISO, то ви ніколи не побачите настільки дивної і настільки високих вимог щодо даних. Тут дуже чітко означені про те, які дані мають надати компанії дати. Якщо ви не зібрали ці дані, то ви не зможете провести це дослідження загалом. І так само щодо всіх вторинних даних, всі вторинні дані, вони теж мають бути поєднуваними з вимогами ЕСП. Вони мають бути, ви маєте надати ці дані для подальшого використання дослідження. Наступний слайд, прошу. Щодо того, що я говорила і раніше, коли у вас є вже всі ці дані, коли ви починаєте розробляти вашу модель, вам необхідно, ви можете, наприклад, сказати, що, можливо, вам не потрібен конкретний інструмент, можливо, ви можете просто зробити це, зібрати це в Excel. Але як експертка з цього питання, я вам чесно маю сказати, що вам потрібен хороший інструмент для обрахунку. Є інструменти на ринку, є відкриті інструменти чи інструменти комерційного використання, і так само є багато різних, може, секторів промисловості використовують асоціації, створюють свої власні інструменти для того, щоб використовувати більше підходів ЕСП. І так, наступний слайд. І використанням цих інструментів ви потім зможете вже обрахувати, знову ж таки, обов'язковий, і це дуже обов'язковий момент, 16 обов'язкових категорій впливу. Ці категорії впливу, їх необхідно обрахувати і прорахувати, використовуючи конкретні методології, які описані в методах ЕСП. Вони означені в публікаціях Європейської комісії, і ви можете, власне, ці всі 16 категорій впливу поєднати в загальному результаті. Наступний слайд. І тому що, врешті-решт, за результатами дослідження ЕСП, ви побачите різні результати, коли ви будете проводити це дослідження, ви зможете визначити, які є найбільш актуальні категорії впливу, одна з цих 16, або кілька з цих 16 будуть найбільш важливими, які найважливіші етапи життєвого циклу, які найважливіші процеси у вас, або, наприклад, які найважливіші, на що треба звернути увагу, наприклад, можливо, у вас найбільша проблема на стадії викидів. І
це дослідження дасть вам можливість ідентифікувати ці моменти, визначити їх і даватиме вам список 16 найбільш важливих впливів на навколишнє середовище, але й даватиме вам можливість залі підсумувати все у вигляді фінального спільного єдиного балу. Це буде ця цифра, яка визначатиме загальний ЕСП рівень вашого продукту. Наступний слайд, прошу. Тож, врешті-решт, є багато способів застосування з використанням результатів дослідження ЕСП. Його можна використовувати для того, щоб покращувати ваш продукт, для того, щоб, наприклад, використовувати це для подальшого стратегічного планування, для того, щоб проаналізувати ваше використання матеріалів, ваших постачальників, портфель продуктів. Ви можете використовувати його для того, щоб поінформувати ваших акціонерів чи ваших клієнтів щодо екологічного сліду вашого конкретного продукту. Тож, я сподіваюся, що уже після цієї презентації стало трошки більш зрозуміло, що ми маємо на увазі, коли говоримо про екологічний слід продукту. Я розумію, що в нас буде ще час на питання, тож у вас буде можливість поставити будь-які питання і уточнювальні питання. Я на них радо відповім. Дуже вам дякую. Якщо не заперечуєте, в нас якраз є трохи часу, і в нашому чаті від пані Олени Маслюківської є запитання: які швидкі та прості у використанні інструменти та засоби наші шановні доповідачі рекомендували б використовувати під час реконструкції українських міст та економіки для зменшення впливу на навколишнє середовище? Прошу, допоможете нам відповісти на це запитання? Пані Анда Шрайвер. I'm catching my breath because I'm a bit... Власне, знаєте, я дещо... Я намагаюся подумати, власне, щоб... коли я думаю про ЕСП, то, звичайно, я не знаю, мені здається, що це, можливо, не найкращий інструмент, коли йдеться про відбудову міст. Тому що у випадку екологічного сліду продукту ми фокусуємося на окремих продуктах. Але з іншого боку є організаційний слід, який ґрунтується, базується на організаціях. І мені здається, це... Я зараз думаю так само про презентації представника європейської делегації, тому що, мені здається, на початку він теж говорив про інструменти, які можна використовувати для будівельної промисловості. І зважаючи на те, що є програма Європейської комісії, яка називається Levels, і ця програма, яка якраз фокусується на сліді, екологічному сліді будівель та будівельної галузі, мені здається, що вона може бути помічна, але, можливо, хтось з моїх колег зможе дати більш детальну відповідь. Дякуємо вам за відповідь. Ще хтось хоче щось додати? Чи, я думаю, ми задовільнили питання? В нас є ще одне запитання, я думаю, це буде останнє, і потім ми вже перейдемо до наступної частини. Як впливає, на вашу думку, екологічний слід продукту на привабливість гастротуристичних дестиній? І я бачу, що це запитання від Миколи Баштового, і так, я бачу... Скажіть, будь ласка, напевно, ви хочете нам трошки сказати, що ж таке гастротуристичні дестинції, для того, щоб наші сприйняті ми краще зрозуміти. Туристична дестинація – це точка, яка приваблива якраз екологічним продуктом. Це може бути вино, це може бути сир, це якість продукції, екологічний слід цього продукту. І фактично впливає це на систему от привабливості цієї туристичної дестинації. Це місце, яке популярне у туристів. Дякую. Дякую. Так, я пропоную, якщо ви не заперечуєте,
Іти далі по регламенту, в нас залишається ці два запитання від Миколи Баштового та від Ольги Сопоцької, а ми якраз дамо нашим спікерам час подумати для того, щоб відповісти, якщо ви не заперечуєте. А зараз я пропоную нам всім зробити невеличку перерву, під час якої ми пропонуємо вам переглянути відео «Концепція циркулярної економіки в Україні». Приємного вам перегляду. І не забувайте, що нас чекають наступну. Еволюція відносин людини з природою має довгу та непросту історію. Кількість населення планети постійно зростає, а разом із ним ростуть і його потреби. Якщо не відділити темпи економічного росту від темпів використання ресурсів, до 2050 року людство щорічно буде споживати понад 140 мільярдів тонн руди, викопного палива, мінералів та біомаси. Індустріалізація допомогла мільйонам людей подолати бідність і покращити якість життя. Але водночас спричинила умови, в яких людство та планета більше не можуть існувати. Необхідно створити таку систему, в якій захист довкілля буде пліч-опліч йти з економічним зростанням. Світ потребує фундаментальних перетворень для забезпечення сталого виробництва і споживання та подолання до 2050 року кліматичної кризи, враховуючи потенціал нашої планети. Сьогодні в більшості країн світу переважає лінійна модель економіки, коли ресурси добуваються, переробляються та перетворюються у відходи, які не мають подальшого застосування. Однак зміни вже відбуваються, і циркулярна економіка поступово набирає обертів. Національні промислові підприємства споживають природні ресурси для виробництва своєї продукції, переважно не піклуючись про подальшу утилізацію утворюваних відходів. Виснажуються надра, забруднюється довкілля, накопичуються відходи, що призводить до деградації природних систем та екологічних катастроф. Для вирішення екологічних та соціально-економічних проблем зусилля світової спільноти наразі зосереджені на досягненні сталого виробництва та споживання. Існує нагальна потреба перейти на модель циркулярної економіки через очевидні економічні наслідки від деградації довкілля чи втрачених економічних можливостей тих виробництв, які не використовують повторно матеріали після їхнього першого життєвого циклу. Циркулярна економіка – це самовідновлювана економічна система, яка дозволяє максимально ефективно та екологічно використовувати ресурси на всіх етапах виробництва та залучити весь ланцюг вартості товарів та послуг для створення замкненого циклу. Розглядаються способи багаторазового використання продуктів, деталей та матеріалів. Всі відходи, що утворюються в процесі виробництва, повторно використовуються в інших ланках ланцюга вартості, що дозволяє уникнути забруднення довкілля. Нова і більш екологічна безпечна модель економіки – це не тільки вимога сучасного світу, а й чудова можливість для України підвищити економічні показники, покращити добробут населення і зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Циркулярна економіка пропонує підприємствам ощадливе використання сировини, ефективне споживання наявних ресурсів та зменшення утворення відходів – принцип 3R. Зменшуй, повторно використовуй та перероблюй. Циркулярна економіка виходить за рамки виробничого процесу та інтегрується в економіку країни як основна стратегія для пошуку синергії у створенні замкненого циклу використання ресурсів. Впровадження такої економіки передбачає побудову нових бізнес-моделей на основі екодизайну, ремонту, повторного використання, відновлення й заміни продукції для максимального запобігання утворенню відходів. Підсумовуючи бізнес-моделі циркулярної економіки, виділяють 5 основних компонентів. Перший – дизайн продукції. Це проєктування виробів таким чином, щоб вони мали більш тривалий термін використання та можливість ремонту, демонтажу, повторного використання чи перевиготовлення. Другий – виробничі процеси, в яких усі ресурси використовуються максимально ефективно. Третій – споживання ресурсів. Сприяє відповідальному вибору споживача через маркування продукції з інформацією про вплив на довкілля, споживання енергії чи води та термін використання продукції. Кожен громадянин може долучитися до циркулярної економіки у своєму повсякденному житті та стати частиною певних змін. Четвертий – управління відходами.
передбачає пріоритетність етапів поводження із ними, запобігання утворенню, обробка для повторного використання, рециклінг та відновлення. При цьому перевага надається запобіганню та повторному використанню. Захоронення відходів на сміттєзвалищах вважається найменш прийнятним варіантом. П'ятий – перетворення відходів в ресурси. Розширює ринок вторинної сировини та повторного використання. Гасло циркулярної економіки – забезпечити максимальну ефективність кожного процесу в життєвому циклі товарів чи послуг. При переході на таку модель економіки промисловість очікують радикальні зміни – від вибору сировини, способів виготовлення продукції до використання побічних продуктів одного виробництва як повноцінної сировини для іншого. Це дозволить уникнути втрати вартості матеріалів і продукції, дефіциту ресурсів, різкого зростання цін, накопичення відходів, деградації довкілля і зміни клімату та сприятиме розвитку інновацій, зростанню кількості робочих місць і підвищенню конкурентоспроможності економіки. Україна обрала зелений курс, в якому основним компонентом є циркулярна економіка. Наша країна і надалі стимулюватиме розвиток національної економіки, дбатиме про покращення здоров'я та добробуту людей. Сьогодні Європейський Союз реалізує програму Європейського зеленого курсу. Це потужний комплекс заходів, який допоможе країнам ЄС досягти вуглецево-нейтрального рівня до 2050 року. До нової стратегії включено дії ЄС щодо циркулярної економіки, які дозволять пришвидшити перехід до неї, захищаючи біорізноманіття та стимулюючи інновації. Центр ресурсоефективного та чистого виробництва впроваджує практики та принципи циркулярної економіки в Україні. За 8 років існування, за підтримки ЮНІДО, центр допоміг 180 вітчизняним підприємствам визначити на своєму виробництві потенціал до ресурсозбереження. Економія, раціональне використання та ефективне споживання ресурсів – це все має бути в основі успішного та сталого бізнесу. Ваше підприємство може отримати низку переваг, долучившись до зеленого курсу України. В цьому вам допоможуть кваліфіковані експерти Центру ресурсоефективного та чистого виробництва. Відео розроблено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Так, я сподіваюся, що ви всі встигли трохи перепочити, корисно провести ці декілька хвилин, набрати сил та натхнення для переходу до нашої завершальної третьої частини заходу. І першим в цій частині я б хотіла надати слово Андрію Варфоломеєву, директору Центру ресурсоефективного та чистого виробництва в Україні, який розповість нам про пілотні проекти екологічного сліду продукту в Україні, а саме про відбір демонстраційних компаній та експертів і проведення тренінгів та оцінку. Прошу, пані Андрію. Дякую, Катерино. Так, дійсно, після того, як ми з вами пройшли і послухали, що власне собою являє оцінка екологічного сліду продукції, я хотів би своїй частині розказати про наші подальші кроки, тому що в рамках програми Youth Environment, яка фінансується Європейським Союзом, у нас на подальшому передбачено пілотування проведення таких оцінок з екологічного сліду, оцінок екологічного сліду продукції в Україні. І це передбачатиме також і створення національної спроможності, тобто експертів і розуміння ними методології, ну і також проведення власне оцінок на підприємствах, щоб відпрацювати цей інструмент, який безперечно може бути дуже цікавий українським підприємствам, адже він допомагає підтягнути їхню продукцію і покращити їхнє бачення цієї продукції з точки зору екологічності. І покращити бачення екологічності продукції. Це також важливо, тому що ми знаємо багато маркувань, що продукція є екологічною, але як це довести, власне, це от проблема. І от саме оцінка екологічного сліду, звіт цієї оцінки або короткий матеріал, це якраз можливість візуалізувати такі дії. Ну і хотів би почати свою презентацію з двох слів про Центр ресурсоефективного та чистого виробництва. Ми організація, яка була створена у 2013 році у рамках проєкту ЮНІДО, саме для впровадження ресурсоефективного та чистого виробництва
в Україні. І зрозуміло, що це є нашою основною задачею, і саме над цим ми працювали в рамках різних проєктів з ЮНІДО за фінансування Європейського Союзу чи про Швейцарії, а також інших імплементуючих організацій, наприклад, по енергоефективності ми працювали з GIZ, по підготовці і перепідготовці спеціалістів з цим напрямком ми працювали з USAID, посольствами Америки та Норвегії, таке інше. Але, ну і, власне, з ЮНЕП ми працювали з тим, щоб допомогти українським підприємствам, тільки українським, а також підприємствам в Казахстані і Киргизстані, зрозуміти, наскільки вони готові до сталих закупівель. Це, як було сказано в презентації Йоханнеса Фреснера, нашій першій презентації, це один із способів озеленення економіки. Зробити такі додаткові вимоги до закупівель, які будуть стимулювати підприємства до більш екологічного виробництва. Наш центр постійно працює з підприємствами, бачите їхню кількість, яка з року в рік росла. На жаль, думаю, в цьому році через зрозумілі причини такої кількості вже не буде, але цим слайдом хотів тільки показати наш досвід, що ми постійно працюємо з підприємствами, і тут ви бачите результати впроваджених заходів на, мабуть, 150 підприємствах. Це результати тих заходів, які вже були впроваджені і відмоніторені нами в процесі нашої роботи в рамках одного з проєктів, які ми впроваджували. І, звісно, ми більше працюємо саме над оцінкою підприємства за методикою ресурсоефективного чистого виробництва, яка передбачає розробку і впровадження заходів зі зменшення споживання енергії, води, матеріалів тощо. І з нашого досвіду ми можемо сказати наступне, що, наприклад, є 8 підходів ресурсоефективного чистого виробництва, які використовуються в роботі, і ті заходи, які реально впроваджуються підприємствами, вони відносяться до зміни обладнання або зміни технології таких типів. А є один такий підхід, який називається заміна продукту або зміна продукту, і він майже ніколи не використовується підприємствами для впровадження, тому що він потребує дуже важких рішень і правильного прогнозування роботи, ну, правильне прогнозування, що буде далі з продуктом, якщо внести в нього зміни. І коли ми робимо оцінку власне виробництва, то ми не можемо цього продукту дотикнутися. І, власне, оцінка екологічного сліду продукції, вона дає цю можливість зрозуміти, які компоненти продукції критично впливають на його екологічність або на ресурсоспоживання, що також є екологічністю, звісно. І таким чином змінити якимось видом продукту або його пакування, що є його частиною і так далі. Ви це бачили на прикладі, який представляв Валід, щодо потоншили пляшки, наприклад, і таким чином зменшили і викиди СО2, і відповідно використання скла. Таких от речей в наших оцінках відбувається не так часто, коли ми працюємо з підприємствами. І саме, я думаю, пілотування екологічного сліду продукції може це перекрити. Ну і два слова про програму Youth Environment, Європейський Союз для довкілля. Вона складається з 5 компонентів і впроваджується в країнах Східного партнерства Європейського Союзу, куди, звісно, входить і Україна. І сьогодні ми зустрічаємося в рамках другого компоненту – циркулярна економіка та нові можливості зростання, які впроваджуються ЮНЕП та ЮНІДО. І Центр ресурсоефективного та чистого виробництва є партнером, національним партнером ЮНІДО у виконанні цього проєкту. І, власне, в рамках цього компоненту ви бачите ряд завдань, які в більшості вже були виконані, тому що програма Youth Environment почалася в 2019 році, і зараз ми переходимо в 2023, буде фінальний рік цієї програми. І тому більшість із поставлених завдань вже виконано в Україні. З їх результатами ви можете ознайомитися за посиланнями знизу. Але коротко про ці результати і про цю роботу. Підвищення обізнаності – це, наприклад, те відео, яке ви бачили перед моїм виступом. І також розроблені посібники по ресурсоефективному чистому виробництву. Можете знайти їх на нашому сайті. Другий напрямок – це впровадження ресурсоефективного і чистого виробництва на підприємствах. І, власне, це робота з клубами ресурсоефективного та чистого виробництва, які були в Полтаві та Хмельницькому. Ну і також це робота з демонстраційними компаніями, де ми проводили оцінку підприємств. До речі, маю сказати, на жаль, у нас є ще 2 місця, тому що насправді всі
було заплановано 12 інвестиційних компаній для цієї роботи. Ми з усіма 12 компаніями писали контракти і почали працювати, але, на жаль, через війну велика кількість компаній відпала, дехто вже просто не існує на даний момент. І тому ми вимушені добирати адміністраційні компанії, тому зараз у нас залишилося ще 2 місця, кому з підприємств може бути цікаво, зверніть увагу на цей інструмент, в рамках якого ви отримаєте оцінку підприємства з переліком заходів, які допоможуть вам економити, власне, і зменшити навантаження на навколишнє середовище. Наступний компонент – це картування відходів. І таке картування було виконано в Славутській міській територіальній громаді та Давидівській сільській територіальній громаді. Ну і останній компонент, четвертий, це, власне, який ми ще не виконали і будемо до нього приступати найближчим часом, і це вже будуть мої наступні слайди, це саме ринок, єдиний ринок зеленої продукції і оцінка екологічного сліду продукції. До цього, в рамках цього компоненту, як я сказав, ми будемо готувати українських спеціалістів, ну і також будемо працювати з українськими підприємствами для пілотування. Якщо ми кажемо про експертів, які будуть навчатися, то вже у нас запланований тренінговий курс, який буде складатися з 3 занять. Попередньо дати це 3, 8 та 9 листопада, що вже дуже близько. Тому всіх зацікавлених я запрошую зареєструватися, і посилання будуть трошки на наступному слайді. На цьому курсі ми хотіли б бачити широке представництво, тобто у нас десь є 30-35 місць. Да, для всієї України це небагато, але, на жаль, це все-таки тренінг, тут треба якась зворотність зв'язок і так далі. І модерування ми не можемо охопити 100 людей, як сьогодні на нашій конференції. І в рамках цього курсу будуть і представники, ми будемо намагатися відбирати з різних сфер, тому що тут зрозуміло, мають бути і державні органи влади, яким повинно бути розуміння, що таке екологічна оцінка продукції, як її використовувати, власне, в законодавстві і так далі, як стимулювати. Також представники експертного середовища, представники підприємств, якщо вони зацікавлені зробити на власному підприємстві. Я думаю, університетів, тому що, наприклад, Валід, ви бачили, він був представником університету, який робив подібну оцінку в Лівані. Ну і різні групи ми запрошуємо подавати заявки, і ми так за під координацією наших міжнародних експертів проведемо певний відбір і запросимо на ці тренінги, які вже будуть, як я кажу, досить незабаром. Теми ви бачите на екрані, це і основи оцінки життєвого циклу, ну і далі, як робити, власне, оцінку екологічного сліду продукції, і де знаходити категорійні правила, які застосовувати і що робити, якщо їх, власне, немає. Це про це все розкаже Енді Шрайвер під час цих тренінгів, ну і також програмне забезпечення, яке може бути для цього, власне, використання. Як я сказав, плануємо набрати десь близько 35 експертів. Я думаю, оскільки у нас буде різний зовсім бекграунд цих експертів, то ми забезпечимо також переклад на цих тренінгах українською мовою, щоб і також запис цих тренінгів на обох мовах, щоб ці знання українською мовою у нас залишилися і були доступні в подальшому, можливо, для використання в тих же університетах чи самостійного вивчення цієї тематики. Якщо ми кажемо про набір експертів у тренінгу, то ось те посилання, про яке я казав, ми опублікували цю новину, можете за нею переходити, там є форма, і цю форму заповнювати ваші заявки. Ну і також серед тих експертів, які будуть учасниками цього тренінгу, ми відберемо експертів, які будуть займатися, ну, потім під координацією міжнародного експерта, будуть потім працювати над оцінками підприємств. Зрозуміло, щоб вже працювати з підприємствами, ми все ж таки маємо забезпечити до гарної якості звітів. І, звісно, це буде контролювати міжнародний експерт, але національні експерти також мають мати певні навички і розуміння. Ви бачите, що на екрані, наприклад, що треба зрозуміти, що таке життєвий цикл продукції, мати певний хоча б досвід моделювання таких процесів, моделювання оцінки життєвого циклу, проведення досліджень на підприємствах і взаємодії з підприємством. Зрозуміло, що краще знати англійську мову, тому що у нас, ну, краще, а необхідно, тому що у нас буде якраз координація міжнародних експертів, і вам треба англійська мова для комунікації. Ну, і хотілося б, щоб
нашим експертам, яких ми потім підберемо для проведення оцінок, мабуть, три, може більше. Побачимо, як ми сплануємо цю роботу. Ми з ними підпишемо власне договір на виконання цих робіт. Бажано, щоб був, звісно, досвід у сфері роботи з підприємствами, досвід роботи у проєктах, тому що тут є певна специфіка, звісно, і вміння представити результати, тому що експерти матимуть не тільки провести оцінку підприємства, тобто зібрати, познайомитися, з'їздити кілька разів, щоб, власне, представити певні результати і зібрати дані, які необхідні, там створити модель продукції, оцінити її вплив, представити на підприємстві, погодити, узгодити. Ну і далі треба буде, я думаю, що ми, оскільки це пілотні проекти, то треба буде це також представити на міжнародних заходах, наприклад, картування відходів. У нас, які ми провели, було представлено у вересні у Парижі на регіональному заході. Тому тут, я думаю, ми повинні орієнтуватися на такі ж результати, і тому представляти результати на інформаційних заходів – це також важлива річ. Хотів би підкреслити, що участь у тренінгах безкоштовна, тому якщо ви зацікавлені, не зволікайте, приходьте за посиланням і реєструйтесь в формі. Якщо до підприємств, які ми також запрошуємо до участі в пілотуванні екологічного сліду продукції і оцінки екологічного сліду їх продукції, то це може бути також дуже цікаво для підприємств, тому що це допоможе їм, ну, по-перше, продемонструвати свою, як сказати, продемонструвати свою відданість питанням екологічності продукції, що може бути дуже цінним для виходу на європейські ринки. Мабуть, в Україні це не так от важливо. Мене не так давно колега одна спитала щодо імпорту з Китаю пелет з екологічним сертифікатом. Я сказав, що в Україні, мабуть, у нас зараз така ситуація, що ми спалимо з любим сертифікатом, не тільки екологічним. Але в Європі це, я думаю, буде значним плюсом до такої продукції. Тому, звісно, підприємство, яке хочуть експортувати, і які хочуть декларувати свою екологічність, і вони мали б звернути на таку можливість, тому що також пілотування ЕСП буде безкоштовним для них, але тільки для 3 підприємств на всю країну. А ще 3 отримують в інших країнах регіону, тому це така досить обмежена пропозиція. Це дозволить підприємству зрозуміти екологічний вплив продукції, внести певні зміни, зекономити, звісно, ресурси. Якщо це дійде до саме заходів, а ви бачили, що, наприклад, у попередніх презентацій, що навіть є реальні заходи щодо того, як зменшити споживання тої ж води, або, я думаю, енергетичних ресурсів також, а це означає пряму економію грошей. Ну і також вдосконалити ланцюги постачання, зараз це велика проблема для України і для підприємств, тому що ланцюги розірвані, а таким чином провівши оцінку екологічного сліду, ви зрозумієте не тільки там доступність цього ланцюга, але які опції у вас є, і насправді що більше впливає на екологічність вашої продукції. Ну і кінець кінцем, я думаю, це очевидно, що це допоможе покращити імідж і впізнаваність підприємства, участь у такому проєкті, тому що, наприклад, якщо ми кажемо про оцінки ресурсоефективного чисто виробництва, то по їх результатам для демонстраційних компаній, які я згадував попереду, розроблено бізнес-кейси, і ці бізнес-кейси вже були представлені на виставках, і виставка результатів роботи Європейського Союзу, по-моєму, була в Бельгії. Тобто буде ці результати розповсюджуватися на дуже різних рівнях, і я думаю, для підприємства така видимість – це є вагомою річчю. Що ми хотіли б бачити від підприємств-кандидатів, це, ну, зрозуміло, є певна ще вимога до сектору. По-перше, це має бути виробниче підприємство, зрозуміло, і сектору, тому що ви бачили, Ен представляла у своїй доповіді, що є категорії продукції, які дійсно вже розроблені Європейським Союзом, до яких є правила, і краще би, щоб підприємство було саме з цих категорій. Але, наскільки я пам'ятаю, там більшість популярних категорій вже покрито. Найголовніше від підприємства треба готовність інвестувати свій час в цю роботу, тому що це буде певна взаємодія, і співпрацювати з експертами міжнародними і національними, які будуть проводити цю роботу, в тому числі ділячись інформацією про
поставки, про не тільки про продукт, але й про сировину і матеріали, які вони там використовують, тому що власне це буде мати великий вплив на кінцевий результат. Звісно, у нас буде укладено договір, і в цьому договорі буде частина про нерозголошення конфіденційної інформації. Але обмінюватися інформацією в рамках проведення цього пілоту, звісно, треба. Ну і ще окремий пункт, який хотів би наголосити, що підприємство має мати змогу приймати рішення щодо зміни і внесення змін в продукт. Таке іноді буває, що у нас підприємства працюють на давальницькій сировині або з якимись контрактами, де, в принципі, вони на продукцію не мають впливу. І зрозуміло, з такими підприємствами ми не можемо працювати, тому що ідея – це дослідити екологічність цих продукцій і внести зміни таким чином, щоб покращити екологічність цього продукту. Це, от, власне, що отримає підприємство і які вимоги до них ми будемо пред'являти в кінці кінців, як і вибір експертів, які будуть проводити пілоти, і вибір підприємств буде за координацією міжнародних експертів, тому наша частина буде зібрати цю інформацію, пропрацювати, ну і прокомунікувати в обидва боки. Тепер, ну і з нашого боку, з боку Центру чистого виробництва, я можу тільки сказати, що ми будемо допомагати зі своїми експертами в роботі, розказуючи методологію взаємодії з підприємством. Ми, можливо, не знаємо методологію оцінки екологічності до продукції, але як працювати з підприємством і наводити мости і звітувати, ми це, власне, знаємо, тому також будемо відібраним експертам зі свого боку допомагати. Таким чином я описав найближчі наші кроки. Ви бачили, що там тренінг починається 3 листопада, тобто це вже дуже близькі кроки насправді. І ми плануємо закінчити пілоти, ну, я думаю, десь навесні наступного року вже будуть повні результати цих пілотів. Побачимо, тому що це так час уже із запасом. На цьому я хотів би закінчити, я трошки, мабуть, перебрав, але ми йшли з випередженням графіку, тому, я думаю, маємо час на відповіді на питання. Дякую вам.